Воєнні злочини – це метод російської армії. Убивство мирних людей, удари по цивільних об'єктах, катування військовополонених – все це заборонено гуманітарним правом. Ще від початку війни 2014 року правозахисники документують усі злочини, все, які що коїть окупаційна армія в Україні. Після повномасштабного вторгнення їх побільшало в тисячі разів. Як відбувається фіксація воєнних злочинів? Куди передають ці матеріали? І навіщо це потрібно? Тетяна Наконечна розповість. Росія знову порушила закони та звичаї війни. Ми це постійно чуємо від військових та правоохоронців. І, здається, вже у самій цій фразі є якесь протиріччя. Адже як війна взагалі може бути законною? Утім, навіть під час бойових дій є певні правила, які ворог регулярно порушує. Ось наочний приклад. Житлові будинки у Вишгороді, які розтрощила ворожа ракета. І разом з рятувальниками тут працюють документатори, які фіксують воєнні злочини Російської Федерації. Їх часто помилково називають документалістами, каже Наталя. Документалісти – це люди, які знімають документальні фільми, розумієте? А ми документуємо воєнні злочини, документуємо їх ретельно, з подробицями. От саме тому ми документатори воєнних злочинів. Кожне свідчення фільмують. Перед записом потерпілих запитують, чи можна їх знімати на відео, чи готові вони назвати персональні дані. Це обов'язкова умова. Будь ласка, представте, скільки прізвище, ім'я по батькові, дату, рік народження відповідно. Пані Валентина саме навідувала маму, коли вибухнула ракета. Як будто земля ушла. До обвугленого цегляного скелета, що колись був їхнім будинком, приходять люди у пошуках уцілілих речей. Тримаються, як цей прапор. Наразі відомо про 7 загиблих, понад 30 поранених. Шкода дуже людей. Будь прокляті, Росія, росіяни. Хай навіки вічні згинуть вони. Хай наші сльози йдуть на їхні покоління, а ми все одно виживемо і все одно переможемо. Найбільше, що вражає, це біль людей. Збільшується цей біль з кожним днем все більше. Вибухова хвиля зачепила інклюзивний центр. Тут вчаться діти з особливими освітніми потребами. Минулося без потерпілих, бо під час кожної тривоги усі ховаються в укриття. 4 грудня ми відмічали 4 роки нашого центру. Ми можемо поговорити. Звичайно, я думаю, що можемо. Після пережитого шоку очевидці можуть плутатися чи забувати подробиці, але свідчити, як правило, ніхто не відмовляється. Надто, коли чують, навіщо. Все це потрібно для міжнародного суду, для того, щоб винні були покарані. Воєнний злочин – це порушення міжнародного гуманітарного права або ж законів та звичаїв війни. Вони прописані у 4 Женевських конвенціях, а Росія є їхньою учасницею, тому зобов'язана їх дотримуватися. Немає різниці, як вона називає війну, хоч операцію «Ромашка», відповідно до міжнародного гуманітарного права, у нас йде війна або, іншими словами, міжнародний збройний конфлікт, і сторони зобов'язані не дотримуватися його положень. До військових злочинів належать убивства і катування мирних людей, руйнування цивільних об'єктів, мародерство, незаконна депортація, катування полонених. І просто цієї миті окупаційна армія скоює нові воєнні злочини. Це не випадковість і не виняток. Це її метод ведення війни. Правила війни проголошують, що під час збройного конфлікту єдиною законною ціллю, єдиною законною метою для воюючих сторін є воююча сторона супротивника. Адвокат Юрій Білоус від початку повномасштабного вторгнення документує воєнні злочини росіян і на вільній, і на загарбаній українській землі. Інформацію передає вітчизняним правоохоронцям і міжнародним слідчим. Хоча у всіх на слуху Гаага, але основний тягар, певен, має взяти на себе національна система. Міжнародний кримінальний суд може засудити найвищих посадових осіб. Ми на своєму рівні тут в Україні можемо притягнути тисячі російських солдат та командирів до кримінальної відповідальності. Відповідна стаття у нас 438 в Кримінальному кодексі є, і за нею передбачено максимальне покарання – це довічне позбавлення волі. Надіслати свої докази може кожен свідок чи потерпілий. На сайті Офісу Генпрокурора є спеціальна сторінка. Допомогти правоохоронцям та активістам у збиранні фактів теж можуть усі охочі після короткого навчання.
Ми, в принципі, просимо, щоб люди долучалися до нашої ініціативи і документували ті злочини, які вже були вчинені на території України. Журналісти-розслідувачі ідентифікували 30 російських військових, які запускали ракети по мирних українцях. Є прізвища, звання, фотографії і номери телефонів. У цифровому світі сховатися складніше, ніж вони думали. А українське МВС встановило особи понад 160 тисяч окупантів, які воювали на території України. Хоч би якою, можливо, ефемерною, не здавалося сьогодні невідворотність кари, але вона неминуча. Ми працюємо над тим, щоб були притягнуті не тільки керівництво Російської Федерації, ті, хто віддавав накази, а й безпосередньо ті, хто їх виконував. Правоохоронці вже відкривають кримінальні провадження проти конкретних виконавців. Україна від лютого працює над створенням спеціального міжнародного трибуналу для Путіна за злочин агресії. А суд у Гаазі обіцяє оголосити перші підозри вже цієї зими. Воєнні злочини, термінів давності не мають. Тетяна Наконечна, Євген Тур, Факти, СІТВ. Єдині новини.